не смажимо щовечора мармурові стейки до червоного вина. Ми не знаємо, як впливають на смак таніни, але знаємо, що найсмачніше вино завжди у порожніх пляшках. Не згадаємо дати урожаю в Бургундії, але пам'ятаємо дати усіх наших зустрічей. Ми не трясемось над полицями, не переймаємось, чи вірно тримаємо бокал, не вдаємо, що відчуваємо найтонші нотки вина. Ми любимо насолоджуватись вином, яке не заважає насолоджуватись життям. Болград. Створюємо вино, а не правила.